Дмитро Лубінець 28 вересня написав допис на своїй фейсбук-сторінці «Насильство над дітьми в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині». Мною було отримано відомості щодо можливого здійснення фізичного, психологічного та сексуального насилля щодо дітей. Директором навчально-реабілітаційного закладу на Львівщині у термінованому порядку було ініційовано проведення моніторингового візиту, до якого долучилися представники Національної соціальної сервісної служби України та партнери, психологи із благодійного фонду «Голоси дітей», СОС «Дитячі містечка» та Офіс дітей і молоді «Діймо». Заклад, який ми відвідували, розміщує найвразливіші категорії дітей – дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей з особливими освітніми потребами. Нами зафіксовано свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня. Щодо заяви уповноваженого, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за заявами вихованок навчально-реабілітаційного закладу у Львівській області через можливе насильство, яке скоював над ними директор. На місце виїхали правоохоронці, фахівці профільного департаменту Львівської ОВА. Львівська обласна військова адміністрація повністю сприяє розслідуванню і тримаємо ситуацію на особистому контролі. Буду інформувати про хід розслідування. На час проведення перевірки керівника закладу відсторонили від роботи, написав одразу ж Максим Козицький. Ну і відреагувала на цю подію і міністерка соціальної політики Оксана Жолобович, яка доручила Нацсоцслужбі перевірити всі заклади, де діти перебувають цілодобово. Її розпорядження пов'язане якраз із ситуацією на Львівщині. Для виконання розпорядження та щоб не нашкодити дітям, використають спеціальний опитувальник. У Львівській ОВА відбулася нарада за участю представників поліції, прокуратури, департаменту освіти і науки ЛОВА, а також служби у справах дітей. І обговорювали ситуацію у цьому закладі, по якому в суботу оприлюдили відомості щодо можливого здійснення насилля щодо дітей з боку керівника. В департаменті освіти і науки ЛОВА заявили, що раніше перевіряли факти знущань над дітьми у навчальному центрі, але не знайшли підтверджень. Там заявили, що раніше до них дійсно надходила така скарга, але перевірка фактів знущань не підтвердила. Свого часу у відповідь на отриману скаргу для розслідування ситуації в даному закладі департамент освіти вже створював комісію, до якої увійшли працівники департаменту, фахівці-психологи, представники служб у справах дітей, представник Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Комісія вивчила ситуацію в закладі та надала відповідні висновки, які не підтвердили інформацію, зазначену у скарзі. Про це йдеться у повідомленні департаменту освіти, науки та ЛОВА. Ну і у поліції Львівщини також заперечили інформацію Дмитра Лубінця про відсутність реагування поліцією на скарги дітей та інших осіб про психологічне, фізичне та сексуальне знущання над дітьми у цьому закладі. Там запевнили, що у 2024 році до них таких заяв не надходило. Тим часом у 2023 році була проведена перевірка за зверненням представника громадської організації щодо незаконних дій керівництва закладу. Під час перевірки була створена комісія за участю представників Департаменту освіти і науки, інших представників, але описані у зверненні факти свого підтвердження не знайшли, повідомили в поліції. Скільки тривала ця історія і скільки над дітьми знущалося, ми говоримо далі із нашою гостею Дар'я Касьянова. Далі з нами на зв'язку. Ага, так, нас є включений, так, нас є гість, так? Ні, ми поговоримо якраз про реакцію обласної влади, що зараз відомо, що з директором, хто ще понесе покарання. З нами на зв'язку заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін. Пане Олександре, доброго вечора. Так. Доброго. Отже, вже з'явилася інформація у ЗМІ, ми вже можемо говорити про заклад, який йдеться у цій скандальній справі. Це Великолюблінський багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр, колишній інтернат.
Також відомо, що директор його відсторонили, і він очолював цей заклад 20 років. Що зараз відомо обласній владі, вам зокрема, скільки часу, і ну взагалі факти, що можете зараз назвати, скільки часу тривали отакі випадки насилля над дітьми, зважаючи, що директор очолював цей заклад, раніше інтернат, 20 років? Давайте почнемо з того, що моніторингова група, котра туди виїжджала в п'ятницю з Києва, вона ще не надала свій офіційний звіт. Ми очікуємо, що в середу, бо в них є 5 днів надати звіт, вони його нададуть, і ми побачимо там всі встановлені факти. Щодо того, що директору закладу інкримінують, здається, по 3 статтям Кримінального кодексу вчинення злочинних дій, то ця інформація зараз є на вивченні, на досудовому розслідуванні Національної поліції України. З дітьми працюють психологи і психотерапевти разом зі слідчими, щоб встановити всі факти, так як тут дуже важко зрозуміти, де правда, а де вимисел, особливо коли діти мають порушення інтелектуального розвитку, і на них можна легко впливати. Тому ми маємо тут зрозуміти, де правда, і встановити такі факти. Щодо того, скільки це тривало, зараз такої мови навіть не йде, бо ще не підтверджений сам факт, чи це взагалі відбулося цього разу. Аж після того, як це буде підтверджено, то тоді ми зможемо зрозуміти, як таке могло відбутися та в який спосіб. Так як в цьому закладі скажу, що працює дорослих стільки ж, скільки там є дітей. Тобто буквально ці діти, ну, навколо їх купа дорослих людей, і не можна сказати, що хтось би один щось вчиняв, інші не помічали. А разом з тим в цьому закладі працює дружина директора на іншій посаді. Тому взагалі важко собі уявити таку ситуацію, що він щось таке робить до дітей сексуального характеру, а тут дружина, і ніби всі все толерують. Тому зараз це буде вивчатися. Не дай Бог це підтвердиться, то, звісно, це буде і звільнення директору, і ще більш глибинні дослідження, як таке сталося за наявності інших дорослих поруч. Разом з тим, в чому тут специфіка ситуації, що по цьому закладу були різні сигнали раніше. Наскільки я знаю, вони не стосувалися сексуального насильства. Однак, кожного разу, коли був якийсь такий момент, ми ні разу, ні ми, ні адміністрація, ні наші департаменти чи служба у справах дітей, ні інші залучені органи, ні Нацполіція, котра в тому числі використовувала персонал з іншої області, тобто в них була взаємодія між двома областями, ніхто жодного разу не зміг то підтвердити. Угу. І тому не зрозуміло, як ситуація буде складатися цього разу. Ага, ну дивіться, наша гостя Дар'я Касьянова, це ж в неї якраз брали участь в цій моніторинговій групі, вони виїжджали на місці після повідомлення омбудсмена. Вона сказала, що діти знаходяться у важкому психологічному стані. І, можливо, тут вони зараз з дітьми працюють психологи, можливо, дітей залякували і, можливо, на них тиснуть. Ну, чи можна зараз, де зараз перебувають діти, ну, тобто, чи вони в тому закладі, чи в іншому місці, і хто з ними працює, і чи організували роботу так, щоб унеможливити тиск і залякування дітей, ну, якщо вони постраждали? Звісно, це ще в п'ятницю організували, дітей відселили в окремий заклад, котрий ніяк не пов'язаний з цим закладом, вони між собою не знають, ні керівники, ніхто, я так думаю. З дітьми працюють слідчі та спеціально залучені експерти, бо це не просто як з дорослим працювати. Тому ми не вбачаємо, що хтось зараз чинить тиск. І знову ж таки скажу, ну, я точно і керівництво адміністрації, ми точно на боці дітей. Не дай Бог, хтось з дорослих щось собі дозволяв більше, ніж мав право, то це буде дуже, ну, сильна реакція зворотня. Однак зараз би я би хотів, щоб ми всі застосовували презумпцію невинуватості і не знищили людину, котра керувала закладом вже 20 років, через отакі зараз як припущення про можливі вчинені злочини. Точно буде дуже об'єктивне розслідування, точно ніхто нікого тут не захищає і не буде оберігати, якщо директор закладу дозволив собі більше, ніж міг, а особливо якщо вчинив злочин, ну то буде сильне покарання. Бачите, Лубінець повідомив, що ще 11 жовтня 23-го року були перші сигнали. І тоді була здійснена перевірка, і от скажіть, чи
виїжджала на місце рік тому по цих перших скаргах від громадських активістів. Я так розумію, що там хтось і звертався від дітей. Чи що, що тоді виявила комісія і департамент освіти? Ну, перше, що скажу, що пан Дмитро Лубінець в своєму дописі, коли він зазначив про цю ситуацію, він сказав, що протягом року було купа скарг і ніхто не реагував, що точно неправда, і ми не знаємо, чого його прес-служба так подала інформацію, бо таке відчуття, що всі сидять, всіх покривають, і тут хтось один тільки робить справу. Це точно неправда, бо до адміністрації надходила скарга і була сформована ціла комісія. Туди увійшли не тільки працівники адміністрації, а й інших структур, котрі мають забезпечити якраз догляд за дітьми і захищеність їх прав. Тоді комісія виїжджала на місце в цей заклад, опитувала дітей, опитувала посадових осіб закладу, не знаю, чи батьків, не пам'ятаю. І тоді факти ми не змогли підтвердити цією комісією. І було видано заключення, що факти не підтверджені. Також було в заключенні, що одна дитина має посилений вплив на інших дітей і може на них впливати в такий, ну, недобрий спосіб, тобто їх підбурювати під різні речі. І це було надано всім зацікавленим цей звіт. Також Нацполіція має декілька відкритих, чимало відкриті провадження зареєстровані, вчиняла всі дії, неодноразово досліджувала зміст цих питань, котрі піднімались в цьому, ну, в межах досудового розслідування, і теж жодного разу не змогла підтвердити факти. А тут, як ви розумієте, якщо комусь інкримінують злочин, то ми не можемо просто через те, що хтось когось, ну, про щось сказав, чітко сказати все, сідай там у в'язницю чи має інше норму покарання. Тому тут всім хочеться побачити факти. Цього разу, я думаю, що може бути ситуація інакше, бо хтось з тих, хто виїжджав туди в п'ятницю, казав, що є підстави, є якесь відео, котре вказує на певну протиправність дій. Ми ще це не бачили, однак будь-які відео чи фотоматеріали дуже би допомогли розслідувати цю ситуацію. Разом з тим, користуючись нагодою, що, може, нас слухають діти з інших закладів чи викладачі з інших закладів, якщо хтось думає, що директорів таких закладів хтось покриває, чи в них якась криша, чи дах, чи щось інше, то не треба в це вірити. Ми дуже на боці дітей. Тому якщо проти вас, чи ви знаєте факти, де проти когось щось таке вчиняється, будь ласка, зверніться до мене в Фейсбуці, мене можна легко знайти, опишіть ситуацію, щоб ми з боку керівництва адміністрації могли приїхати, перевірити, чи особисто до вас завітати, підтвердити ті факти чи спростувати, і не бійтеся, що хтось до вас щось вчинить. Так, у Фейсбуці сторінка Олександра Кулепіна. Дякую. Ви постійно реагуєте швидко, тому зворотній зв'язок буде одразу. Якщо ці жахливі факти підтвердяться, якщо буде встановлено злочин, на вашу думку, як посадовця, на думку Максима Козицького, голови ЛОВА, як і хто буде притягнутий до відповідальності в разі доведення вини директора, і чи буде якісь кадрові рішення щодо керівництва департаменту освіти? Ну, з точки зору директора, то він точно перестане обіймати цю посаду, а що подалі вирішить суд, я не знаю. З точки зору роботи адміністрації чи певних кадрів, хто опікується цією сферою в адміністрації, все, напевно, буде залежати, що виявить перевірка. Бо якщо раптом виявиться, що хтось прикривав такі речі, ну, то, звісно, тут кара Божа буде до кожного дійде. Якщо ж ми бачимо, як працювало раніше, коли комісія з різних осіб, там більше 50 осіб з різних органів влади, виїжджали і жодного разу не змогли підтвердити такі факти, то важко сказати, що хтось конкретний дуже когось прикриває. Тобто залучені всі, всі разом бачать ситуацію, всі разом спілкуються з дітьми, з дорослими, з посадовими особами, і, ну, не підтверджуються факти, чи навпаки, там діти кажуть зворотнє. То, ну, тут важко сказати, що хтось має тоді понести відповідальність, якщо це суто якийсь такий, ну, злочин, про котрий дійсно ми не могли його підтвердити. Тут в іншому питанні, якщо таке підтвердиться, то буде питання до осіб, котрі працювали в самому закладі, інших. Бо мені важко уявити, коли в тебе в закладі приблизно 60 дорослих людей і майже 60 дітей,
що хтось один щось вчиняє, а всі інші то не бачать. Отут буде питання, і, чи хтось толерує, чи не толерує, чи рахують щось за нормальне, не за нормальне. Тому подивимося. Я відкритий до всіх сценаріїв. Ще раз скажу, тут ми на боці дітей, тому як би ситуація не складалась, точно буде дуже все об'єктивно і ніхто нікого не буде прикривати. І пан Олександр, скажіть, чи ініційована Львівською обласною військовою адміністрацією перевірка таких закладів по всій Львівщині? Ну, у нас сьогодні ініційоване службове розслідування саме по цьому закладу, щоб якраз ми побачимо моніторинговий звіт і можна було глибше вкопатись і побачити, що могло призводити, чи до таких заяв, чи, ну, бо не обов'язково, що якісь конкретні були дії, ну, може, хтось на когось ображається, когось підбурює, ну, тобто, треба дивитись. Плюс ми чули за ці дні десь лунало, що ніби там діти не доїдають. Те, що ми теж хочемо перевірити, бо виділяються кошти на харчування таких закладів, вони роблять закупівлі на Прозоро. Тобто можемо вивіряти, чому в нас виникає таке відчуття, що діти не доїдають. Чи там дійсно не вистачає їжі, бо її треба більше купляти. Чи не вся їжа доходить до закладу, котра мала б діти по закупівлях. І це, звісно, вплине на всі решта закладів. Однак разом з тим скажу, що сьогодні в стінах адміністрації відбувалось засідання комісії по визначенню директора іншого закладу навчально-реабілітаційного центру, котрий теж підпорядковується в області. Там директорка теж довше працює, вона єдина, хто подалась на конкурс. І ну, ми з нею спілкувалися, вона теж розуміє, що це дуже складна ситуація. Однак ну, жодного не було відчуття, що в неї щось таке схоже, чи взагалі, чи що вона не вболіває за дітей. Вона дуже вболіває за дітей, тому я не думаю, що це прям ну, всюди в закладах якісь такі речі. Ну так, але провести перевірки, зважаючи на резонанс, яка що викликала ця ситуація, то варто. А де зараз перебуває директор і що він говорить, чи розмовляли з ним представники цієї комісії? Ну, з ним вони спілкувалися в п'ятницю. Сьогодні він відсторонений від роботи, і я так розумію, що йому стало дуже кепсько, то може він десь взагалі в лікарні перебуває, не впевнений. Я з ним особисто не розмовляв. Угу. Ну і в часових рамках, коли у вас будуть перші проміжні результати засідання комісії і цих звітів, на коли, можливо, планується, чи до кінця тижня ми будемо знати більше? Ну, до кінця тижня ми точно побачимо звіт моніторингової групи. Це вже дасть нам більше інформації. Разом з тим, Нацполіція, я думаю, ще цей тиждень буде працювати. Хоч вони там з п'ятниці, з суботи вже купу слідчих дій провели. Но я би не пришвидшував їх, щоб вони якісні ще опрацювали. І ми, напевно, зі сторони Нацполіції будемо більше на наступному тижні щось чути. Чи вони підтверджують факти злочину, чи не підтверджують. Ну, чи в них достатньо доказів, що таке відбулося. Тому тут очікуємо. Ми наше розслідування вже починаємо там завтрашнього дня активно. Ну і побачимо, що моніторинговий звіт, він теж дасть зрозуміти, куди треба більше дивитися. Ми, звичайно, будемо стежити, оскільки голова адміністрації Максим Козицький написав, що бере цю ситуацію під особистий контроль, тож ми теж будемо і за офіційною сторінкою Максима Козицького, і за вашу, будь ласка, повідомляйте, тому що якщо це все підтвердиться, це жахливо, і всі наші глядачі, і ті, хто дізнався, ну, якщо почитати коментарі, всі хочуть, щоб було справедливе покарання в разі, якщо буде доведено факт злочину. Тому дякую, що ви нам повідомили, розказали. Будемо стежити за цим дуже ретельно, дуже уважно. Дякую вам. Так, дякую. Тихого, спокійного вечора. Олександр Кулепін, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації.